Так, добрий день ще раз. Значить, у нас вже світло з'явилося. В цьому відео ми запишемо ще останню задачу з 14-го практичного заняття. Зараз я виключаю своє відео, включаю демонстрацію екрану. Ось у нас залишило ще 14,8. Знайти первісні корені 6 степеня з одиниці, їх суму і суму добуток та многочлен, коренями якого є вони і лише вони. Так. Ну і от насправді, значить, корені 6 степеня, значить, загальний вигляд коренів 6 степеня ось визначається цією формулою. Так? Значить, 6 у знаменнику якраз указує, що це корені саме 6 степеня. І їх буде 6, к змінюється від 0 до 5. Саме 6 значень набуває. Це випливає з того. Тепер далі. Теорема говорить, що епсилон кате – це у нас усі корені 6 степеня з одиниці. Теорема говорить, що епсилон кате є первісним коренем. Тоді, лише тоді, коли к і 6 взаємно прості. Оце к і 6 взаємно прості. Значить, серед 6 до 5 взаємно простими з 6 є лише одиниця і п'ятірка. Значить, чисел первісних коренів буде усього 2 первісних кореня 6 степеня з одиниці. Це у нас епсилон перше, ось і епсилон п'яте. 1 і 5 це якраз і вказують от на номери оцих к, які ми беремо сьогодні. Значить, підставляючи 1 і 5, ми отримуємо значення аргументу π на 3 і 5π на 3. І шукаючи це табличне значення, значить, ми знаходимо конкретно числа 1, епсилон 1 це 1 друга плюс і коренів із 3 на 2, і епсилон 5 це 1 друга мінус і коренів із 3 на 2. І тепер, що у нас є, тепер повертаємось до того, що нам треба зробити далі. Значить, знайти первісні корені 6 степеня з одиниці, ми знайшли їх, епсилон 1, епсилон 5. Тепер далі, їх суму, да, ось наша сума, їх добуток, ось наш добуток. Це можна легко прикидатися, тобто знайти суму, це буде плюс і мінус, залишиться 1 друга плюс 1 друга одиниця, а при перемноженні, як сума квадратів, вийде також одиниця. І тепер, що ще? Та многочлен, коренями якого є вони, лише вони. Значить, ми складаємо многочлен f від z, коренями є епсилон перше і епсилон п'яте. Розкриваємо дужки, значить, за теоремою є, то це буде z квадрат мінус епсилон 1 плюс епсилон 5 z плюс епсилон 1 на епсилон 5. І оскільки суму і добуток ми знайшли, то ось ми і отримали сам многочлен f від z, коренями якого є первісні корені. Так. Степені з одиниці. Ну, на цьому от 14 практичне заняття і завершилось. Дякую вам. Так, які є питання? Нема питань. Тут все зрозуміло. Питань немає. Це тоді, значить, до наступної зустрічі в наступному практичному занятті. До побачення. До побачення.